Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. 4 лютого відзначають Всесвітній день боротьби проти раку. За смертністю в усьому світі онкологічні захворювання займають друге місце після серцево-судинних. Україна не виняток. За останні 10 років щорічно понад 160 тисяч громадян стають онкохворими. З них 90 тисяч помирають від раку. Зокрема, близько 30% протягом року після встановлення діагнозу. У Дніпропетровській області у 2023 році виявили майже на 1000 більше випадків захворювання на рак, ніж у 2022 році. Про це відкритому повідомили у Департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації. У 2023 році у Дніпропетровській області виявлено 10078 нових випадків захворювання на рак. Померли в 2023 році від онкологічних захворювань 5264 особи. Загальний показник смертності становить 170 осіб на 100 тисяч населення. Чоловіки найчастіше вмирали від раку бронхів і легень, жінки – від раку молочної залози. Про діагностику та лікування онкозахворювань сьогодні поговоримо з виконуючою обов'язків генерального директора Дніпропетровського обласного онкологічного диспансеру Юлія Заворотня в гостях у студії. Пані Юлія, рада вас вітати. Добрий Тож, день. Ми почули статистику, вона є невтішною. Чому такі цифри маємо? Які основні причини? Онкологічна захворюваність зростає в усьому світі, не тільки в нашій Дніпропетровській області. Причин тому досить багато. По-перше, це спосіб життя, спосіб харчування, обмеження фізичних навантажень, обмеження рухомості, екологічні фактори, спадковість. Теж дуже великий такий процент для того, щоб мати онкологічне захворювання. Чи вплинула якось війна, повномасштабне вторгнення на статистику? Ми ж розуміємо, що це і стресові ситуації, люди більше хвилюються, більше переживають. Так, стресовий фактор є одним з чинників виникнення онкологічної захворюваності, тому це ми теж не знімаємо з вагів. От пацієнти, з якими саме захворюваннями можуть проходити обстеження і лікування у медичному закладі, який ви очолюєте? З будь-якою локалізацією пацієнти можуть проходити обстеження. Ми надаємо майже повний обсяг онкологічної допомоги, високоспеціалізованої допомоги. Наш лікувальний заклад має в своєму арсеналі всі діагностичні і лікувальні можливості, які є в сучасному світі. А от чи всі онкологічні патології лікують у вашому закладі, чи пацієнти є з такими захворюваннями, які мають проходити лікування там в Києві, скажімо? На базі Дніпровського обласного онкологічного диспансеру немає нейрохірургічного відділення, тобто ми не надаємо таку оперативну допомогу. І ми не надаємо допомогу хворим з ураженнями щитоподібної залози. Якщо говорити про медичні препарати, чи вдосталь їх зараз? Зокрема, як змінилася ситуація з початку повномасштабного вторгнення? І що можете сказати, власне, про медичний заклад, який ви очолюєте? Стосовно препаратів, наш лікувальний заклад має майже всі можливості надавати медичну допомогу в межах того національного переліку, який передбачений Національною службою здоров'я України. Стосовно хіміотерапевтичних препаратів, ми отримуємо їх згідно державних програм онкології. І якщо вас цікавить таргетна імунотерапія, ні, такі препарати не закуповуються державою на сьогоднішній день. Тому певну обмежену кількість ми мали коштом наших спонсорів міжнародних. На теперішній час ми не маємо ні імуно, ні таргетної терапії. Спочатку хотілося б поговорити більш детально про безкоштовне лікування, перелік послуг і медикаментів, які оплачуються саме програмою медичних гарантій у 2024 році. Чи збільшилася їх кількість? Ви маєте на увазі стосовно лікарських засобів чи витратних матеріалів? І витратні матеріали, і лікарські засоби. Взагалі, як змінилася ситуація? На що можуть розраховувати пацієнти у цьому році? Чи стане краще?
Наш лікувальний заклад намагається надати повний обсяг того переліку лікарських засобів, які є в національному переліку. І минулого року ми пішли на такий безпрецедентний крок. Ми закупили витратні матеріали для проведення дороговартісних високотехнологічних лапароскопічних оперативних втручань. Щоб цей... Для розуміння, щоб люди розуміли, що саме мається що на увазі. Саме мається на увазі. Тобто на сьогоднішній день сучасна хірургічна допомога може надаватися або звичним лапаротомічним втручанням, тобто звичним розрізом, або завдяки високотехнологічним операціям, які виконуються за допомогою лапароскопічних стійок, так би мовити. І ось для цих високотехнологічних операцій, тобто це ті самі оперативні втручання, які найчастіше наші пацієнти називають операції без розрізу. Тобто коли проводиться декілька невеличких розрізів, через які вводиться спеціальний інструмент, і вже бригада хірургів проводить оперативне втручання будь-якого обсягу, і наші хірурги мають можливість, і вони навчені. Вони навіть навчають інших вже. Ми ділимося досвідом тим, який напрацювали самостійно. І ось ці витратні матеріали, вони дороговартісні, і минулого року ми закупили їх. Також ми закупили порти для проведення таких, ну так би мовити, важких курсів хіміотерапевтичного лікування. Тому що є такі схеми хіміотерапії, під час яких дуже страждають судини. Ну, наші пацієнти використовують такий термін – судини випалюються. Але вони не випалюються насправді, але вони дуже страждають. І для того, щоб забезпечити людині повний курс того лікування, застосовуються такі дороговартісні пристрої, які називаються портами. Їх ми теж закупили, тому і в цьому році наші пацієнти зможуть отримати і цю можливість також. Пані Юлія, ви вже згадали про імуно- та таргетну терапію, що вона є досить дороговартісною. Ну, про які суми приблизно йдеться? І що робити тим людям, які не можуть собі цього дозволити? На курс таргетної або імунотерапії може бути десь, ну, в залежності від тих препаратів, які застосовуються. І ще раз, це не покривається програмою медичних гарантій? Ні, імунотерапія і таргетна терапія на теперішній час не покривається за рахунок програми медичних, ну, не стільки за рахунок програми медичних гарантій, скільки за державні закупівлі, за державні програми поки що. Тобто ці препарати можуть бути придбані або коштом спонсорів, або ще додаткових якихось фінансувань лікувального закладу. Це те нове прогресивне, що з'явилося у світі? Чи є ще щось таке, що може швидше дозволити подолати людині рак, чи його попередити? Розумієте, це ті додаткові ще препарати, які застосовуються додатково до звичних схем хіміотерапії. Тому, якщо пацієнт не може собі дозволити і не має можливості застосовувати таргетну та імунотерапію, це не говорить про те, що потрібно відмовитися від звичного курсу хіміотерапевтичного лікування, яке застосовується при тій чи іншій патології. Тобто, розумієте, таргетна і імунотерапія, вона є додатковою можливістю, підсилюючий ефект, так, якщо додатковою можливістю, і не завжди таргетна імунотерапія – це панацея, тому що є досить багато ще лабораторних досліджень, які показують, чи буде давати свій результат та ж таргетна або імунотерапія в тому чи іншому випадку. Тобто дуже багато чинників, які впливають саме на результативність лікування. Якщо у пацієнта не вистачає власних коштів і от стандартна терапія, хіміотерапія, вона не дає відповідних результатів, чи рекомендували би ви звертатися до експериментальних досліджень і чи взагалі цей напрям зараз якось розвивається в Україні під час війни? Ну, з урахуванням того, що під час війни клінічні дослідження, про які ви зараз запитуєте, вони були зупинені на території України, тому просто, на жаль, на теперішній час ми не маємо цих можливостей. Людей найбільше цікавить питання, чи можна якось запобігти раку, попередити його?
Ви розумієте, це досить дискутабельне питання, тому що якби медицина сучасна могла відповісти на питання, чому в одному організмі при певних таких умовах однакових розвивається пухлина, а в іншому не розвивається, то, мабуть, у нас би було вже значно менше роботи. Але ж все одно провокуючими факторами є, по-перше, спосіб життя, по-друге, паління. Тобто на сьогоднішній день, ось якщо ми візьмемо показники, які у нас були за минулий рік, за минулий і позаминулий рік, тобто на першому місці це все ж таки була молочна залоза, але у жінок з причин смертності, патологія молочної залози. А у чоловіків з причин смертності це захворювання бронхолегеневої системи. Тобто фактор паління – це дуже високий фактор ризику. І якщо ми звернемося навіть до онкогінекологічної патології, тобто також самого захворювання онкологічного, як рак шийки матки, то жінки, які палять, мають більшу вірогідність захворіти саме на рак шийки матки, якщо в неї також є ще й папіломавірусна інфекція у цієї жінки, то паління ще більш провокуючий фактор. Тобто ми виключаємо паління обов'язково, малорухомий спосіб життя, тому що це теж дуже провокуючий фактор. Тобто хоча б там 20-30 хвилин фізичного навантаження необхідно кожній людині щодня. Наскільки важливі у цьому контексті профілактичні огляди? І чи змінилося якось мислення українців? Чи стали люди більше приділяти уваги своєму здоров'ю? Ви знаєте, я вже понад 25 років працюю лікарем, і, на жаль, усвідомленого ставлення до свого здоров'я з боку наших співгромадян ми не бачимо. І чомусь наші, не тільки жінки, а й чоловіки, тобто населення України, не розуміється на тому, що здоров'я – це найцінніше, що вони мають, і його потрібно берегти. Тобто я завжди наводжу приклади, що ми бережемо щось матеріальне, ми піклуємось про щось матеріальне, а про те найцінніше, що нам дала природа, ну, не виховують батьки так своїх дітей вже протягом досить великого проміжку часу для того, щоб змалечку дитина знала, що здоров'я – це найцінніше. І онкологічний профілактичний огляд – це таке розумне ставлення до свого здоров'я, яке забезпечить довгу тривалість життя. Скажіть мені, Юлія, чому рак в Україні молодший? Чи спостерігаєте ви таку тенденцію серед ваших пацієнтів? Так, рак молодший, і це, на жаль. Тому що, якщо раніше ми казали, що рак – це така патологія, яка притаманна старшій віковій групі, тобто, але на сьогоднішній день ми бачимо ті результати, ту статистику, яка не дозволяє нам казати, що рак – це хвороба старшої вікової групи, тому що ви бачите, яка кількість дітей хворіє на рак, на жаль, і підлітки хворіють на рак, і молоді люди хворіють на рак, особливо молоді жінки, дуже помолодшав онкогінекологічний рак. Тобто зараз уже у дівчат 18, 20, 25 років рак шийки матки – це вже не виключно така патологія, яка раніше не спостерігалася. І знову ж таки, щоб цьому запобігти, необхідно проходити профілактичні огляди. Саме так. Один раз на рік. Жінкам, так. І взагалі будь-якій людині раз на рік впевнитися в стані свого здоров'я. Для того, щоб, розумієте, не потрібно боятися лікарів. Ось всі кажуть, ми не йдемо до лікаря, тому що ми боїмося. І це шлях в нікуди. Не можна боятися лікарів, і не потрібно. Тому що, розумієте, всі кажуть, ми не йдемо, ми боїмося, бо лікарі – це такі люди, їм аби щось у когось знайти. Повірте, не один лікар не буде щось
шукати у людини, яка є здорова. І лікар з дуже великим задоволенням скаже будь-кому про те, що він здоровий, тому що йому буде менше роботи. І знову ж таки, фахівці стверджують, що рак, діагностований на ранніх стадіях, він майже завжди виліковується, так? Саме так. А от чи є якісь вакцини, щоб запобігти захворюванню на рак? Чи ви догадали щось таке вже у світі? Так, є вакцина проти папіломовірусної інфекції. Це саме той чинник, який є причиною виникнення раку шийки матки. Тобто, якщо вакцинувати дівчаток, підлітків, то це можливість запобігти виникненню цієї онкологічної патології. Це вакцина не є обов'язковою, це за бажанням батьків, правильно? Так, це не є обов'язкова вакцина, вона не включена на сьогоднішній день в календар щеплень. А наскільки вона дороговартісна? У нас є два види вакцини, яка зареєстрована на території України. І якщо казати про одну з них, це 1500 гривень за одну ін'єкцію. Їх потрібно, якщо це дівчатка до 14 років, то дві вакцини, якщо старше, то три. І ще одна вакцина є, яка коштує там 4,5 тисячі за одну ін'єкцію. От на вашу думку, пані Юлія, яка модель надання онкологічної допомоги краща? І от на кого Україні у світі варто рівнятися? Ви розумієте, ми як спеціалісти, ми розуміємо, що стандарти лікування в усьому світі однакові, і ми також відповідаємо цим стандартам. Тому що наші спеціалісти слідкують за всіми новими методиками, новими схемами. Ми маємо можливість надавати високоспеціалізовану допомогу завдяки тим пристроям, які є в онкологічному диспансері. І та ж променева терапія, і лінійні прискорювачі – це останні такі сучасні. Останнє сучасне обладнання, яке дає можливість нашим пацієнтам отримати це лікування. Але ось з початку повномасштабного вторгнення мешканці України мали змогу лікуватися за кордоном. Про що розповідають пацієнти? І ось повірте, коли є з чим порівняти, то наші пацієнти усвідомлюють, що не така вже й погана медицина в Україні. І ставлення в Україні іноді навіть краще, аніж за кордоном. І обсяг допомоги більший, аніж вони можуть отримати за кордоном. Тобто все завжди познається у порівнянні. Дякую вам, пані Юлія, за цю інформативну розмову, за те, що надали відповіді на всі мої питання. Але ще наостанок хочу запропонувати вам бліц. Це наша постійна рубрика коротких запитань-відповідей. Хочеться трішки більше дізнатися про вас. Давайте спробуємо. Почнемо. Як зазвичай розпочинаєте свій ранок у робочі дні тижня? Як любите його розпочинати? Люблю чи не люблю, але так сталося, що вже, мабуть, років 30, ще з моменту мого навчання в медичній академії, мій ранок розпочинається о 5-й, максимум о 5.30. Це сніданок, кава? Ні, кава вже, це вже, мабуть, на роботі найчастіше, а це з рахуванням того, що в мене є таке хобі, це йога. Тобто зранку це певні вправи. Зарядка є. Це навіть не можна назвати зарядкою. Це певні вправи, дихальні вправи, деякі фізичні вправи, які дають можливість налаштуватися на гарний день. І, безумовно, обов'язково сніданок повноцінний, без цього ніяк. А ким ви мріяли стати у дитинстві? Це була одна мрія, яка втілилася в життя. У мене не було ніяких інших мрій. Я хотіла бути лікарем. Лікарем стали? Так. Який медичний заклад закінчували і за якою спеціальністю? Нашу Дніпропетровську державну медичну академію за спеціальністю лікувальна справа і в подальшому проходила інтернатуру з акушерства і гінекології. А яким було ваше перше місце роботи? Можете пригадати? Звичайно, якщо вас цікавить, який перший запис в моїй трудовій книжці – це санітарка лікарських кабінетів.
поліклінічного відділення Дівитину, тобто це наш інститут непрацездатності інвалідів. Працювали санітаркою вже так. З дипломом про вищу освіту? Ні, це було до вступу в медичну академію, тому що моя мама вважала, що тільки з повним зануренням можна обирати свій шлях. І вона хотіла для того, щоб я побачила, всі, як то кажуть, побувала за лаштунками. Тобто, щоб мої враження якісь вони відповідали тому, що є в дійсності. І я гадаю, вона дуже сподівалася, що дитина, яка не була обтяжена якимись такими, знаєте, господарчими проблемами в родині, миючи підлогу в лікувальному закладі. Передумає? Так. Тобто батьки не підтримали вас у вашому виборі стати медикиною? Ні, мій тато завжди мене підтримував. Він вважав і гадав, що я повинна робити те, що я хочу, спробувати все, що я хочу. І він завжди підтримував мене в будь-яких моїх починаннях. А ще були медики у вашій родині? У мене бабуся акушерка. Але от ви сказали, працювали санітаркою, це теж певний досвід, і його, напевно, як сказала ваша мама, треба було витримати і пройти. Скажіть, ваш телефон хоч інколи замовкає? Ви знаєте, я вже пережила той етап свого життя, коли мені здавалося, якщо він мовчить, то негарно. Тому зараз, коли він мовчить, а на щастя, він інколи мовчить, то я дуже цьому радію, тому що є можливість, знаєте, приділяти увагу тим, з ким ти поряд, тобто, а вони дуже потребують цього. А вдається хоч інколи не думати про роботу? І, можливо, у вас є якийсь свій особистий лайфхак, от як відволіктися, як перезавантажитися, коли от думки про роботу не виходять з голови? Ви знаєте, так, я відпочиваю на природі, я вмію вимикатися в цей період часу, так, споглядати, насолоджуватися тим, що я бачу. А ще у мене є така, свій такий, от як ви сказали, лайфхак. Мені достатньо почати пекти пироги. Любите випікати? Так. Це з дитинства, це теж було одним з таких занять, яким ми займалися з татом. У мене мама з тістом ніколи не дружила, а з татом ми пекли торти, різні пироги, і так воно й залишилося. Друзі, знайомі вже запитують вас рецепти? Вони не стільки запитують рецепти, тому що коли вони про них запитують, я їм завжди даю і розказую всі ті, мабуть, запитують, коли прийти всі на ті дрібнички, але вони завжди кажуть, ні, ти це зробила краще сама, бо в тебе виходить краще. Тобто вони люблять, коли це я роблю. До речі, якби випала нагода опанувати ще одну спеціальність, яку б обрали, можливо, це якраз і було б пов'язано з якимось ресторанним бізнесом, кулінарією? Я гадаю, що це могло б в мене вийти, але я люблю це як своє хобі. Знаєш, що ви любите подорожувати? От яка країна залишила найяскравіші враження і куди в Україні хотілося б повернутися знову? Я бачила в своєму житті досить багато і різних країн, і всі вони по-різному цікаві, але найулюбленіша моя країна – це Італія. І чим вразила? Ви знаєте, я відчуваю, що десь там підсвідомо це моє. Але як би не було там гарно, як би там не було цікаво, я все одно завжди з радістю повертаюся додому. Тобто найулюбленіше місце в Україні – це дім. А у вас є мрія чи, можливо, їх декілька? Ви знаєте, мрій у мене досить багато. І я дуже цьому радію, тому що, класики кажуть так, що ми живемо, поки ми мріємо. І ми молоді, поки ми мріємо. Але мрії, я люблю розповідати про мрії тоді, коли вони справджуються. Тому не хочете розкривати. І не тому, що я забобонна, ні. Там кажуть, що якщо розказати, там, хочеш про свої плани, так, не смішити Бога, розкажи про свої плани. Ні. Мрію необхідно виношувати, плекати. І ось коли вона реалізується, то
досить така, ну, цікаве відчуття, коли все справджується. Тобто дива трапляються тільки там, де на них чекають. А я вірю в дива. Я тоді щиро бажаю, щоб всі ваші мрії справдилися. Дякую вам за цю розмову. Дякую. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії була виконуюча обов'язки генерального директора Дніпропетровського обласного онкологічного диспансеру Юлія Заворотня. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.